Імена всіх 26 фіналістів Євробачення вже відомі. Напередодні у міжнародному виставковому центрі пройшов другий півфінал конкурсу. Глядачі, журі, країн-учасники вибрали другу десятку найкращих виконавців. Серед них співаки з Білорусі, Хорватії, Болгарії, Угорщини, Данії, Ізраїлю, Румунії, Норвегії, Нідерландів та Австрії. До них приєднається і так звана «Велика п'ятірка» – країни-засновники конкурсу – Італія, Німеччина, Франція, Велика Британія та Іспанія. А також Україна – господар Євробачення, яка у фінал потрапляє автоматично. Нашу країну на конкурсі представляє гурт «Оторвальд». Та беззаперечними фаворитами другого півфіналу стали ведучі. З Гопаком та Сопілкою хлопці колоритно переспівали хіти минулих років конкурсу.